На 84-му році через коронавірусну хворобу пішла з життя відома журналіст та телеведуча Субіє Налбантова. В 90-ті роки, повернувшись з депортації, на місцевому телеканалі створила дитячу телепередачу кримсько-татарською мовою «Мірабаниз Балалар». Для програми все їй доводилося робити самій. Шити ляльки, рухати їх у кадрі, озвучувати фільми, писати казки та вірші, готувати дітей до ефіру. Але результат був того вартий. Величезна популярність, любов глядачів, покоління дітей, які відкрили для себе кримсько-татарську мову та культуру. 17 років свого життя присвятила контенту для дітей. Заслужена діячка культури Криму та України видала свою збірку казок кримсько-татарською мовою. Сьогодні кримсько-татарський народ втратив письменницю, педагога, актрису, співачку, автора і ведучу першої телевізійної дитячої кримсько-татарської програми. Субіє Налбантова в 2012 році зіграла знакову роль у фільмі «Хайтарма», де режисером був її син Ахтем Сейтаблаєв. Товарищ лейтенант, у нас еще 2 дома. Заткнись, у тебя мать есть? Бабушка, вы собрались? И это все? Здесь Бог, память и хлеб. Человеку этого достаточно, чтобы жить. У меня 5 внуков погибли на войне. 6-й внук сражается за нашу землю. Увидишь его, скажи ему, что он предатель. Допомагав забирати кримчан до війська окупанта. У Херсоні затримали ймовірного посіпаку-загарбника, повідомляють у прокуратурі Криму. Павла Захарченка схопили на Херсонському литовищі. За даними прокуратури, на момент окупації півострова він був власником та керівником компанії пасажирських перевезень у Сакському районі. Згодом уклав угоду з окупаційним військкоматом і сприяв 4 незаконним призовам. Чоловік систематично надавав транспорт для перевезень молоді з окупаційних військкоматів до залізничного вокзалу Сімферополя, звідки їх перекидали на службу до Росії. За це діставав регулярну платню. Тепер йому загрожує до 12 років за ґратами. До прикладу, згідно з умовами одного із контрактів, транспортні засоби, що належали підприємству підозрюваного, під час проведення однієї призовної кампанії мають здійснити 496 рейсів, перевізши 3200 осіб. Плата за надані послуги становила понад 1 мільйон російських рублів. Наразі за процесуального керівництва прокуратури автономії вказаному громадянину України повідомлено про підозру у пособництві в порушенні законів та звичаїв війни. На Приазов'ї ворог завзято б'є з важких мінометів. Зокрема, поблизу Широкиного та Водяного гатили 82-м та 120-м калібром. Повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Артилерію задіяли також в районі Південного та Шумів. На інших ділянках Східного фронту російські окупанти відкривали вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Крім того, ворог вкотре закидав дистанційні міни. Серед українських захисників без втрат. У районі населеного пункту Зайцеве російські окупанти здійснювали дистанційне мінування території мінами ПОМ-2. Бойових втрат серед військових об'єднаних сил немає. На обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Про всі факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ. Станом на 7 годину ранку 30 липня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Російські окупанти цього місяця отримали чимале підкріплення новою зброєю, повідомляють в українській розвідці. Контрольовані ділянки державного кордону України на тимчасово окуповану територію Донецької та Луганських областях з території РФ було завезено 1400 тонн пального, нові партії озброєння і боєприпасів російського виробництва. Серед них варто відзначити протитанкові керовані ракети, снайперські комплекси, протитанкові та протипіхотні міни. Крім того, на тимчасово окуповану територію в Луганській області після проведення ремонту на підприємствах РФ перевезені самохідні артилерійські установки.
Уряд поновив обов'язкове ковід-тестування на межі з окупованим Кримом. На пунктах пропуску Чонгар, Чаплинка та Каланчак знову треба здавати експрес-тести на антиген. Про це повідомляють у представництві президента в Криму. При перетині обов'язково тестуватимуться громадяни, які не пройшли повний курс щеплень препаратами, сертифікованими Всесвітньою організацією охорони здоров'я, тобто не спутником. Довідка, яка підтверджує, що людина подала документи на оформлення паспорта, по понеділках не надаватиметься. Про це повідомляють у Херсонському офісі правозахисників Кримсос. В інші дні документ можна отримати у Центрі надання адміністративних послуг на території КПВВ, що на межі з окупованим Кримом. Без цієї довідки, так званої форми номер 5, жителі півострова не можуть повернутися додому, поки паспорт виготовляється. Як розповіли спеціалісти ЦНАПу, нині найпопулярніші послуги, за якими звертаються на адмінмежі, оформлення закордонного паспорта та ID-картки. В основному звертаються про оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон та первинна ID-картка. Також оренда землі, право власності. І також приступили співробітники пенсійного фонду до своєї роботи. Один раз на місяць будуть приїжджати. Виїзне у них буде як чергування. Винна медуза та надмірна допитливість туристів. У 10 кілометрах від берегів окупованого Севастополя перевернувся прогулянковий катер і пішов на дно. По собі залишив лише велику пляму. Виявилося, група туристів, що відпочивала на човні, кинулася до правого борту подивитись на величезну медузу. Човен швидко перекинувся, а туристів підібрали зустрічні катери. Постраждалих немає, потонуле судно згодом відбуксирували до Балаклави. Наймасштабніші пожежі в історії Туреччини. Влада країни кинула всі сили на приборкання десятків лісових пожеж, що вирують на півдні. Задіяли більше 10 тисяч пожежних, десятки гелікоптерів, сотні бульдозерів та пожежний танк. Повідомляється про 4 загиблих у лісистій місцевості. 183 людини звернулися по допомогу, більш як півсотні госпіталізовані, більше сотні приватних осель вигоріли. І держава, і народ мають розуміти, що відбулося. Я не думаю, що це випадковість. Ми вже 3 дні боремося з цим вогнем. Якщо це спланована акція якоїсь групи, хай осліпнуть на обидва ока, хай дістануть від Всевишнього найбільше покарання. Ми терпимо ці труднощі і далі потерпаємо. Ми були змушені покинути свої домівки. Це важко коментувати. Багато людей отруїлися, неможливо навіть говорити. Вдалося врятувати 2 будинки. Все, що нам вдалося зробити. Багато осель згоріли, мені важко щось сказати через хвилювання. В цій біді залишились самі, ніхто не допомагає. Згоріло наше селище, наше село спорожніло, поля наші вигоріли, людських жертв немає, але згоріло чимало майна. У туристичній провінції Анталія евакуювали 18 сіл і районів, ще 16 у провінціях Адана і Мерсін. Вогонь поширюється швидко, сприяють спека і сильний вітер. Це південне місто Бодрум, відоме своїми мальовничими курортами і готелями. Тут тривають рятувальні операції, в той час як вогонь підбирається до готелів та житлових будинків. Ya biz şimdi öğle yemeğine gittik. Ми йшли на обід, бачили дим. Коли ми спитали, нам сказали, не панікуйте, все під контролем. Коли ми обідали, полум'я наближалося. Ми одні з перших звідти евакуювалися. Мій чоловік сказав, треба звідси їхати. Зараз дивимось звідси, нам навіть не дозволили забрати свої речі з готелю. Спочатку вогонь опанували, потім почалося повторне займання. Зараз задіяні пожежні, також гелікоптер, вогнище поки далеко від житлових кварталів. Займання у важкодоступному місці, тому чекаємо, коли воно саме вщухне.
Ми евакуювали гостей з готелів, які перебувають в небезпечній зоні, задіяли човни, катери, рибальські та туристичні, зібрали всіх туристів у безпечному місці та розселили їх в інших готелях нашого регіону. Персонал готелів склав списки, все нормально, за всіма є нагляд. В цілому цього тижня у 17 провінціях на узбережжі Егейського і Середземного морів Туреччини спалахнуло понад 60 лісових пожеж. Президент країни назвав це атаками і пообіцяв притягнути до відповідальності винних. 36 із цих лісових пожеж локалізовані, інші 17 продовжують гасити. На жаль, сьогодні палає багато пожеж, які, як припускається, почалися в різний час, але горіти будуть ще довго. Ми намагаємося взяти їх під контроль, але на це може піти багато часу. В адміністрації президента Реджепа Ердогана вже повідомили про початок розслідування причин займання. Відповідальність за підпал вже взяло на себе молодіжне лівацьке угруповання «Діти вогню». Про це повідомляють місцеві медіа. Ті, в кого згоріли домівки, хто втратив майно, в кого загинули тварини, ми працюємо над оцінкою цих збитків. Ми не залишимо в біді жодного співвітчизника. Після оцінки збитків наше Міністерство довкілля, організація ТОКІ займеться відновленням спалених будинків. Дай Аллах, господарі невдовзі повернуться додому. Для приборкання пожежі необхідні літаки-амфібії. Туреччина чекає на підтримку від сусідніх держав. Володимир Зеленський у своєму твіттері висловив співчуття турецькому колезі на тлі руйнівних пожеж. Президент України написав, що український народ буде разом з дружнім турецьким народом у цей важкий час. Державна служба надзвичайних ситуацій вже спрямувала на допомогу Туреччині 2 екіпажі пожежних літаків із групою забезпечення. Туреччина будує бетонну стіну на кордоні з Іраном. Вона має зупинити потік нелегальних мігрантів, в основному з Афганістану. Стіна простягнеться майже на 65 кілометрів у східній провінції Ван. Останнім часом у Туреччину стало прибувати більше афганців. Багато мігрантів тікають від насильства у зв'язку з наступом Талібану. У міру того, як США і їх союзники виводять війська з країни, угруповання захоплює все більші території. В минулому році ми затримали на кордоні 105 тисяч мігрантів. У цьому число біженців, схоплених на кордоні, вже перевищило 55 тисяч. Афганці проникають до Туреччини через Іран багато років. Більшість із них прагнуть потрапити до Європи. І в ЄС вже почали турбуватися з приводу нової хвилі біженців. Так, нещодавно в Егейському морі берегова охорона Туреччини перехопила човен, на борту якого знаходилося більше 200 афганських мігрантів. Вони прямували до Європи. А минулого тижня прикордонна служба Туреччини оголосила, що затримала недалеко від іранського кордону 1500 нелегальних мігрантів. Більшість були афганцями. У Туреччині вже знаходиться майже 4 мільйони сирійських біженців. Прогрес проти науки по-російськи. Космічний модуль «Наука» після 8 діб підготовки пристикувався до МКС, але не обійшлося без проблем. Через кілька годин після стикування мимовільно запустилися двигуни апарату. В результаті МКС розгорнулася на 45 градусів, через що двічі перервався зв'язок із Центром управління польотами. А НАСА довелося відкласти запуск до МКС корабля «Старлайнер», запланований на 30 липня. Щоб виправити ситуацію, на МКС включили двигуни модуля «Зірка» та вантажного корабля «Прогрес МС-17». Двигуни «Науки» відключилися приблизно через годину, коли закінчилося паливо. Екіпаж МКС не постраждав, станція також не пошкоджена. Ракета-носій «Протон-М» вивела «Науку» на навколоземну орбіту 21 липня. Готувалися до цієї події 14 років. Саме стільки будували «Науку». Але й при запуску не обійшлося без пригод. Модуль не вийшов на заплановану орбіту і була загроза, що він згорить в атмосфері. Скерувати «Науку» вдалося лише вручну. Апарат пристикувався до службового модуля «Зірка». Для підключення нового модуля до російського сегменту орбітальної станції буде потрібно 10 виходів у відкритий космос.
На півдні Бразилії такого ще не бачили. Тут випав сніг. Снігопади супроводжуються мінусовим похолоданням. І я ніколи раніше не бачив снігу. Краса природи – це щось неймовірне. Нічний снігопад пройшов щонайменше в 33 муніципалітетах штату Ріу-Гранді-ду-Сул. Сніг йде і в штаті Санта-Катаріна. Подекуди побиті температурні рекорди з найхолоднішої погоди. Втім, більшість місцевих жителів цьому радіють. Люди фотографуються і ліплять сніговиків. Воно того варте. Взагалі, холод навіть не відчувається, тому що є сніг. Це просто чудово. Бувають складні дні, і ми майже кожен день працюємо під дощем, але відчуття хороші. Снігопади на півдні Бразилії супроводжуються і сильними вітрами до 80 км на годину. Для регіону це теж велика рідкість.